дизайнеру 12. Дніпровський шестикласник, захоплений високою модою, створює образи, які вже встигли оцінити на показі в Мілані. Юного кутюр'є звати Інокентій, чоловічу моду школяр називає нудною, тож малює ескізи виключно жіночого одягу. У мальчика все одинаково, ну, то есть, нічого особливого нету. А у дівчинок там такі рукава, там така ткань, вони можуть блістіти так. А у мальчика все однотипно, нету нічого особливо яркого. Захоплення модою в Інокентія почалось з любові до малювання та незвичних для хлопця хобі. Машинками не бавився, замість цього любив робити зачіски лялькам. Мені зараз, якщо я знайду якусь машинку, то, в принципі, я зараз можу поіграти і так немножко. Нерідко критикує стиль батьків та сам обирає, що вдягати. Побут із дизайнером під боком не завжди простий, але завжди цікавий, зізнається батько Інокентія Володимир. Коли дізнався про незвичне захоплення сина, трохи зніяковів, але не розгубився. Я зрозумів, що з Інокентієм не можна поступати по-другому, як допомагати йому в його ідеях, в його цілі. Я вважаю, це задача батьків – розкрити таланти дитини. Здивувалась юному вихованцю директорка школи дизайну пані Аліна. Діти не часто стають слухачами закладу, а хлопчик взагалі вперше. У нього способності. Він дійсно талантливий, геніальний мальчик. Це абсолютно адекватне відношення к вопросам, касающимся возможності или невозможності достичь каких-то результатов по шиве, терпение, которым он обладает, способность к тому, чтобы где-то уступить, может быть, потому что, когда ему объясняешь, что технологически это невозможно сделать, давай пойдем другим путем. Заняття Інокентій відвідує вже 4 роки. Встиг створити свою колекцію і вже працює над іншою. За час роботи виокремив для себе модні табу, тобто ті речі, які не варто вдягати. Так, жінок після 40 просить відмовитись від поєднання махрових колгот із сукнею. А на сучасницях дратують спідниці дивної форми та майки вище живота. Ну, то вони навіть нічого не прикривають. Ну, то вони такі натягнули отак, і воно таке потихоньку піднялось вверх. Ну, то дуже странно. Попри хобі, життя Інокентія в іншому доволі звичайне. В школі однолітків більше цікавить, не чому хлопець захоплюється модою, а нащо пофарбував волосся. Вони одразу почали якось так мене доставати, обіжати, але причому саме інтересне, в їхніх класах теж є мальчики, які покрасили в білий цвіт, і я не можу зрозуміти, чому так. Втім, є і друзі, з якими знайшов точки дотику. Одному з них передає привіт просто під час інтерв'ю. Кирилл, привет. Працювати і реалізовувати свій талант Інокентій планує в Україні. Тож, можливо, незабаром Дніпро стане модною столицею. Станіслав Просенко, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.